Здавалося б, до трудових перемог Філі збагачувальна фабрика Свято-Варваринська можна було б звикнути. 5, 10, 15, 20 мільйонів тонн переробленого чорного золота лише за 4 роки існування фабрики. Сьогоднішній день тут теж особливий. Вони досягли позначки у 25 мільйонів тонн з переробки рядового вугілля. Таких успіхів не добивалась ні одна обагатительна фабрика в Україні. Достигнутый показатель свидетельствует о колоссальной трудоспособности обогатителей, слаженной в работе коллектива единомышленников, профессионалов и специалистов своего дела. Чтобы это значительное событие произошло, каждый труженик фабрики приложил немало усилий, работая честно, по совести. Привітати колектив фабрики із трудовою перемогою зібралося чимало гостей. В першу чергу це керівництво Донецької області. Губернатор відзначив, що від таких підприємств, які багато в чому є бюджетоутворюючими, залежить благополуччя не тільки власних родин, а й всього Донецького краю. Що потрібно нашим людям в першу чергу? Необхідна стабільна робота і достойна зарплата. І от це підприємство дает и то, и другое, а значит и уверенность в завтрашнем дне вашим семьям и, в конце концов, и благополучие области и державе в целом. Андрій Шишацький зазначив, що унікальність підприємства ще й в тому, що у проєкті екологічна складова відіграє дуже важливу роль. Водночас виробничі успіхи колективом фабрики досягаються тільки у тандемі з гірниками публічного акціонерного товариства «Шахтоуправління Покровське». Тому привітання з нагоди цього трудового свята надіслав президент шахтоуправління, народний депутат, герой України Леонід Байсаров. От имени 10-тысячного трудового коллектива публичного акционерного общества «Шахтоуправление Покровское» поздравляю вас с этим знаменательным событием, которое бесспорно является важной ступенью на пути к достижению нашей общей цели создать в Украине мощную компанию мирового уровня. Высокие показатели нашей совместной работы – результат единства труда и веры. Уверен, высокопрофессиональный коллектив вашего предприятия удержит взятую высоту. Серед почесних гостей і керівництво приватного акціонерного товариства «Донецьксталь» металургійний завод. Було зазначено, що у ланцюзі промислових підприємств, які займаються видобутком вугілля та виробництвом коксу і металу, Свято-Варваринська відіграє особливу роль. Примір нашої компанії показав, що дана цепочка є достатньо ефективною, оскільки весь уголь, который добывается на шахте, он перерабатывается, доставляется по конвейерам, что очень эффективно, и перерабатывается на обогатительные фабрики. Порядка 60% нашего угля потребляется коксохим заводами, которые входят в группу, и порядка 40% производимого кокса потребляется Донецким металлургическим заводом. Поздоровили сьогодні колектив фабрики, керівництво Красноармійська та району, перші керівники підприємств-партнерів, духовенство. Приємним подарунком стало нагородження кращих працівників грамотами Донецької обласної адміністрації, обласної ради, а також ПрАТ «Донецьксталь» металургійний завод. Після офіційної частини, під час екскурсії, всі присутні мали можливість ознайомитися із виробничими потужностями фабрики. А наприкінці заходу сотні повітряних кульок із надписом «25 мільйонів тонн» злетіли у повітря, як символ нових трудових звершень та перемог.